То клуб «Кімушин», в якому кияни володівають таким видом спорту, як айкідо, справлятиме у квітні вже 5. Про те, що заняття спортом допомагають розібратися у собі, стати зовсім іншою людиною, сильною і не лише фізично, а й морально, впевненою в своїх силах, здебільшого нам доводилося чути. Але, як кажуть, краще один раз переконатися на власні очі, аніж 10 разів почути. З останнім нам допоміг столичний осередок Федерації айкідо України спортивний клуб «Кімушин». І наш візит сюди був не випадковим, адже за кілька тижнів йому виповнюється 5 років. І саме тут, під пильним оком володаря третього дана сенсея Олексія Кудрявцева, його учні, які вже самі є майстрами, володарями чорного поясу, допомагають своєму сенсею поширювати філософію айкідо серед всіх бажаючих киян. Довго пришлось готовиться, потому что люди у нас не умели это все делать. Все это начиналось на голом энтузиазме. Созревали мы где-то около 2 лет. Потом все-таки сделали организацию, которой на сегодняшний день уже исполняется 5 лет. Достижения клуба очень высокие, разработаны свои методики, свои учебные пособия. Он стал базовым клубом Федерации айкидо Украины. Подготовлено более 10 учеников с мастерскими степенями дан, черные пояса, которые получили европейских ассоциаций признания и японские. Саме на базі школи айкідо «Кімушин» була створена Федерація України, яка відразу була визнана Державним комітетом з питань фізичної культури і спорту. Наразі ж федерація на чолі з Олексієм Кудрявцевим співпрацює з 16 областями, а це, відповідно, близько 50 організацій айкідо по всій країні. Дружні зв'язки клуб «Кімушин» підтримує із закордонними федераціями. Щонайменше 2 рази на рік Київ відвідують майстри айкідо зі Сполучених Штатів Америки, Франції та інших країн. Під час зустрічі проводяться двосторонні семінари, досконалюються системи викладання. І ще про популярність айкідо у столиці. У клубі «Кімушин» нині займається понад 250 чоловік, де наймолодшому 4 роки, старшому, а вірніше старшій Євгенії Вікторівні 74. Вона займається вже 3 роки. І, як бачите, і виглядає вона та почувається набагато молодшою. Політика клубу повністю відповідає вченням та переконанням засновника айкідо, японця, учителя Морихея Уесіби, який був впевнений, що айкі – дух бойових мистецтв, зможе об'єднати людей світу у гармонії, що його айкідо призначене не для обраних людей, не для еліти і не для окремої нації, а для всієї людської сім'ї. А тому у клубі «Кімушин» раді бачити всіх, хто бажає жити здоровим життям. В этот клуб и в эту секцию меня привело естественное желание жить весело и жить здорово. Что мне это дает? Прежде всего, мне это дает, конечно, жизнерадостность и энергию. Покувыркавшись здесь каждый день в течение 1,5-2 часов, получаю такой заряд бодрости, оптимизма и любви от своих партнеров, что хочется жить и передавать это дальше. Тренуються спортсмени щодня з 7 до 22 години. Щонеділі у клубі день відкритих дверей. Тоді всі бажаючі, хто хоче займатися айкідо, але не знає, що це таке, може завітати у клуб і стати учасником ознайомлювального тренування. І ще одна дуже важлива деталь. Тренери клубу не оминули своєю увагою і дітей з фізичними обмеженнями, спадковими і отриманими хворобами опорно-рухового апарату, яким свого часу відмовили у інших секціях, які займаються культивуванням у Києві східних єдиноборств. І саме для таких малюків у клубі зараз відкрита спеціальна група. А першим, з кого все і почалося, став 5-річний Олексій Крупчинський. Везде, когда узнавали, что ребенок инвалид, у него нет правой руки, нам просто отказывали, потому что никто не хотел брать на себя ответственность за такого ребенка и заниматься с ним, потому что это только индивидуальные занятия. Вот. И когда нам предложили прийти сюда, мы согласились, тем более, что у нас уже на тот момент возникли проблемы и со здоровьем у ребенка. У него был явно выраженный сколиоз. Дітей тренує особисто сенсей клубу. Заняття проводяться з елементами гри, що допомагає дітям краще володіти тонкощами айкідо. Ми вже відпразнували 2-й рік, як ми тут займаємося. Вот. І, ну, это заметно, что ребенок гармонично развит. То есть он очень сильный, здоровый, он уверенный в себе, он не боится общаться со сверстниками, не только сверстниками. Зараз Олексій вільно виконує основні вправи шкільної програми з фізичної підготовки, які раніше йому були не під силу. Переносить фізичні навантаження, які його ровесникам і не снилися. А ще йому подобається у клубі. А від тренувань він отримує задоволення. І найголовніше, що він повірив у себе.
очень легко кувыркаться и по-другому ходим на коленках. И очень быстро при этом. Может, еще кто-то придет в мою группу. Но, скорее всего, это будет мой друг Данил. Кімушин у квітні святкуватиме свої перші 5 років. Вітаємо його з цим маленьким ювілеєм і бажаємо відсвяткувати ще щонайменше 10 таких ювілеїв. Перемог та натхнення у їхній роботі від щирого серця всім членам цієї великої родини. І на сьогодні це все про спорт. Побачимось за тиждень о 16.